17-ї поразки у чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги у сезоні 2017-18 зазнав охтирський нафтовик «Укрнафта». У заключному матчі 32-го туру нафтовики в гостях програли одному з лідерів турніру – столичному «Арсеналу». Каноніри відкрили рахунок у зустрічі на 10-й хвилині матчу. На 3-й хвилині другого тайму його подвоїли. Охтирчани на це відповіли голом престижу на 2-й компенсованій хвилині гри. Ударом з 11-метрової позначки відзначився Василь Цюцюра. За 2 тури до завершення сезону «Нафтовик» залишається у зоні виліту з другої ліги. Команда Володимира Книша йде на 17-му місці в турнірній таблиці. Нижче лише одеська «Жемчужина», яка знялась з участі у турнірі.